Знову вечір. Я запрошую вас під абажур. Я автор і ведуча Наталя Поляниця. Вітаю телеглядачів і радіослухачів. Місяць тому у Хмельницькому відбулася прем'єра театралізованого дійства «Монологи війни». Насправді це була резонансна подія, про яку писали не тільки місцеві ЗМІ, але й всеукраїнські. Глядач сприйняв дуже схвильовано цю прем'єру. І настільки було і багато людей, і багато розмов, от в місяць ще тривають ці розмови, що на прохання глядачів вирішили повторити цю виставу «Монологи війни», але вже на великій сцені і значно більшою кількістю місць для глядачів. Це буде у філармонії 26 числа о 19 годині. Але напередодні цього дійства я вирішила запросити до себе під абажур автора ідеї, режисера-постановника, а також викладача Київського національного університету культури і мистецтв, актора, мого друга Володимира Павловського. Добрий вечір. Привіт. Рада бачити тебе. Я тебе теж. Давай спочатку, перш ніж ми будемо говорити, власне, про монологи, ми поговоримо про те, взагалі, оце поєднання мистецтво і війна. І, зокрема, на що здатне театральне мистецтво при висвітленні, при торкання, при до того, щоб поставити, власне, на певну тему про війну, якусь постановку. Ну, взагалі, тема театру війна, вона... І, мені здається, народили театр, тому що можна і згадати хроніки Шекспіра, який писав якісь актуальні речі, які відбувалися в англійській історії. Це можна говорити про античний театр, який в атмосфері столітніх війн з Персією, через драматургію, через Софокла, там, Еврипіда. Вони писали сюжети, які стосувалися і проблеми війни, і захисту вітчизни. Навіть в цей час такі були змагання античних театрів, Діонісівські ігри, де відпускали навіть зеків з в'язниць, щоб вони теж були членами, рівними громадянами цієї країни. І після цих вистав збільшувався незвичайно потужний патріотизм нації, які йшли далі, ті ж 300 спартанців захищати вітчизну від зовнішнього ворога. Я думаю, що це дуже важливо, тому що театр впливає не тільки на свідомість, але й на почуття, впливає на емоції. І це більш якісно, ніж просто якісь там призиви дидактичні, якісь філософські, якісь розмовні, якісь такі речі. Дивись, про що монологи і чому варто їх дивитися? Варто дивитися, тому що, ну, професія режисера – це біль, а біль одна. Не тільки війна, це байдужість суспільства, це відчувається. Байдужість іде навіть від певної втоми суспільства, тому що хлопці, для хлопців це актуально, для них це рідна земля. Але коли далеко ця війна, то, ну, це моя хата з краю. Я думаю, що це ми відчуваємо кожен день. Тим паче, що і допомагають наші, в лапках, друзі з Росії, ті ж тролі, ті ж медіа, та ж пропаганда, яка впливає на людей, які кажуть. Особливо на молодь. Правда? На молодь і в молодь. І не тільки, до речі, так. І дорослі, і в молоді є батьки вдома, які теж неоднозначно це дивляться. І я відчув це по розмові деяких молодих, от, що ми так от на цих нападаємо, ватників, вони ж теж люди. Це я був в шоці. Да, якщо ці люди прийдуть в той будинок, скажуть, це мій будинок, це моя дружина, це тепер моє все, і вб'ю тебе, якщо... Ну, тоді, мабуть, ми будемо по-іншому говорити. Я думаю, що це біда, яка ми маємо просто кричати про неї. Ну, чому варто дивитися, ти сказав, а про що? Про що монологи? Про кожного, я не кажу подвиг, про місію, я би так сказав, захищати вітчизну. Це хлопці, які безпосередньо боролися за волю, вони їх ранили, вони втрачали побратимів, вони йшли на це свідомо. А не тому, що їх там хтось посилав, як деякі зараз скажуть. Ніхто їх не посилав. І зараз завдяки їм ми тут сидимо і говоримо, тому що це все ж зупинилося. Ну, головними героями монологів війни є бійці, які захищали Україну, які були на Сході. І вони, власне, зі сцени погодилися розповісти про те, що там вони пережили. Навіть
Це не йде мова про подвиги, про боротьбу якусь, а саме пережили те, що вони там відчули. Той самий страх, ті самі сльози і втрати. І тому, мені здається, ці їхні сповіді мали такий відгук у глядацькій залі. Вони говорили про свою біду, і ти ж знаєш, що це найбільше навіть глядача чіпляло не якісь глобальні речі. Війна, моя місія, мій обов'язок. Mm-hmm. Вони говорили про дуже важливі речі, навіть про страх. Страх. Ми відчували, що вони, які долали перешкоди. Це важливе. Особистість людини – це не тільки ця функція, я захищаю. Це і кухня, це і побратими, це і гумор, це і біда, це і, вибачте, коли він бачить, як впав побратим і обливається кров'ю і так далі. Це найважливіше, це було в цьому проєкті. Ну, ти під час прем'єри був якраз присутній в залі. От ти, можна сказати, дивився вже не як режисер-постановник, а ти вже був у тому середовищі глядачів. Що ти відчув от в ті хвилини, коли ця вистава йшла, і що ти відчув одразу після завершення вистави? Ну, що сказати, я теж плакав. Я не тому там, щоб відчути, тому що треба багато дуже функцій під час вистави. Тим паче, що режисура... Ти ж слідкував за звуком, за світлом. Так? Режисура такої природи, такої специфіки. Режисура масових свят, режисура естради, режисура театралізованих. Це не театральне, де я зробив і пішов. Деякі режисери ходять навколо театру і навіть не дивляться. Вони зробили своє, вже вступає в роль його величність, актор. А ти вже свої функції, ти вмер в акторові. А тут треба було робити, але коли зал плакав, дихав, я дихав разом цією атмосферою, і я плакав. Там всі плакали. Але це сльози світлі, це очищаючі сльози, це те, що греки це сказали. Це сповідальні сльози. Сповідальні – це те, таке зрозуміле слово, катарсис, це очищення від страждань засобами мистецтва. І це дорого коштує. Ми говорили з тобою про зміст, хочеться ще поговорити і про форму. Що, власне, це є таке театралізоване дійство? Я хочу, щоб глядачі зрозуміли, що це не зовсім концерт, до якого звикли, і це не зовсім вистава. І вони, скоріше, да, сприймають це як виставу. Ну, як тобто, вистава, але читають слово театралізоване, їм здається, що це театр, так? Театралізоване, тому що є в цьому заході, в цьому видовищі є драматургія. Є театралізація. Театралізація – це і персонажі живі, персонажі. Це і персонажі алегоричні, той же ватник, це персонажі хор, це і війни злобної, це і пропаганди, жертви, такий пластичний міманс, як ми кажемо. Це і алегорії різні, і метафори вирішені, сцен якихось, і пісень. Це театралізація того, це не можна тільки було зосереджуватись на монологах, тому що треба показати в цю біду велике коло нашої трагедії, нашої драми України, яка захищає. Ми поговоримо про образи, про засоби, якими ти користувався обов'язково. Зараз просто я хочу, щоб ми подивилися і послухали такий невеличкий фрагмент з монолога Петровича. І далі обов'язково ми ще поговоримо, власне, і про ці монологи, і про учасників. Перше заговорився про головне управління, далі які рядом. Я один давже не біг, скочив перший найближчий окоп. Рядом була заправка. Сашко заправчий сам собі Одеси, такий жовтівник. Завжди нам завтра, коли приїжджали завдання, заправлялися він. Ну, у вас така зброя модна, екіпіровка, а я от у такому грязному бушлаті заправляю вас, і ніби як то теж на війні. І я дивлюся, Сашко хоче відбігти, щоб не зірватися. І він падає, корчиться від болі, і почалася метушня. Головного, кого руку, затихло. Стояла газелька у нас, бортова ми скоро підігнали, почали вискакувати, почали збирати поранених, вже й висоті були.
Ну, ось те, що ми побачили взагалі у виставі «Монологи війни», немає жодного професійного актора взагалі. От, а зараз ми побачили фрагменти буквально з прем'єри Петровича, і жоден професійний актор так не зіграє. Ну, ви бачили, який, я б сказав, пауза, навіть спазм, такий шок він це прожив, і ми бачимо, що в цих паузах робиться. Він на такій межі сліз, плачу. І це надзвичайно важливо, це дійсно. Актор це по ремеслу, по техніці, по майстерності зробить, але це буде видно. Я думаю, що це унікальна форма театру такого живого. Документальний театр в даному випадку. Документальний, публіцистичний. Ну, це взагалі новий якийсь зріз, жанровий навіть. Я дуже хочу, щоб це жило далі в місті. Причому ти знаєш, що ж відбулося? Відбулося те, що... Це зараз, от, воно живе, це на відстані, не на відстані там десятиліть, там ми повертаємося туди, а це от зараз відбувається, там зараз хлопці так само все переживають і відчувають, як зараз нам показали учасники монологів війни. Ну так, да, це не якийсь умовний персонаж, вони це прожили, і це відчувають не тільки вони, це відчуває зал, який теж якось чи безпосередньо, чи опосередковано в цьому бере участь, цим живе. Ну, дехто з наших глядачів, власне, знає, хто був, особливо на прем'єрі, що я також дотична до цієї постановки. Я працювала якраз, була режисером по роботі з бійцями, ми ці монологи вибудовували. І вразило те, що наскільки вони тебе слухають, наскільки вони тобі довіряють, правда ж? Наскільки вони тобі, як режисерові, ну, виконують буквально усе, що ти їм говориш. Ще мене вразило те, що вони репетирували вдома, вони приходили вже з якимись і своїми пропозиціями. Ну, тобто, я кажу про те, що далеко не кожен професійний актор буде так працювати на своєму монологу. Ну, професійний актор – це його функція, розумієте? Для них це акція духовна. Я пам'ятаю, в театрі «Ляльок» в перерві актриси в'язали носки, там, шарфи. Нащо там ті зайчики їм, лисички і так далі. А тут... Вони казали, да, Володимир Володимирович, ти можеш бути командиром. Вони слухали мене, я дивувався, такі люди, ну, дорослі. Причому я пам'ятаю буквально перші репетиції, спочатку той самий Петрович, так, що там швиденько треба зробити, мені кажіть, бо я вже зараз поспішаю, я на службі, все мені треба йти. А потім, коли він побачив слово війшов, за слово, да. Та, він коли побачив, і так само і інші хлопці, тобто вони прийшли, та, до речі, як ти їх відбирав взагалі? Ну, я ще хочу сказати, що навіть був полковник Сергій з Академії пограничної, прикордонної. І якщо вже полковник мене слухав і навіть допомагав багато, якісь поради давав, я дуже вдячний. А так йшов кастинг, я б не сказав, що це кастинг. Просто деякі відмовились, тому що вони не хотіли, розумієш, не хотіли це чіпляти, але вони до кінця не зрозуміли самої природи вистави, тому що це красиві емоції, це очищаючі емоції, це лікуючі емоції. Це ті, вони викидають ті застарілі комплекси, ті рани підсвідомості, які не дають їм жити. І дуже важливо, що навіть з психологом ти не один на одного так не відкриєшся. Це атмосфера театру, це певний зажим, десь хтось чарку п'є, десь хтось там плаче, а це зовсім інше. І це ціла методологія розроблена у світі, це дуже важливо і корисно. Я пам'ятаю навіть, як вже після того, як прем'єра відбулася, ми потім зустрічалися з ними, і як хлопці казали, наскільки їм не вистачає цього всього, наскільки їм знову хочеться в цей процес репетиції, процес самої вистави. Тобто, дійсно, це певний якийсь варіант наркоманії такої, але красивої. Ну, варто, якщо ми згадали Петровича, ми згадали Сергія Дупляка, полковника, варто згадати і Валеру та генерала, і Макошу, і... Лесю Стебло, волонтера, кого ми забули? А, Зуб! Зуб! Їздив, красавчик! Слухайте, це взагалі унікальний випадок. Взагалі, він їздив до нас на репетиції з Красилова. Він сам проживає там, працює там, так? Ну, він лікар, так, да, але він йшов від правого сектору, як воїн, але допомагав багато лікувати, рятувати хлопців від рани і так далі. І це теж дорого коштує, тому що їхати своєю машиною з іншого району. Але молодці і...
Ну, хочу ще раз, хто до нас щойно доєднався, сказати про те, що це програма «Під абажуром». У мене в гостях сьогодні автор ідеї, режисер-постановник театралізованого дійства «Монологи війни», і прем'єра якого була місяць тому. І зараз от буквально очікується на повторний показ на прохання глядачів цієї вистави. Це буде у філармонії 26 березня о 19 годині. Напередодні у мене зустріч з Володимиром Павловським. Давай поговоримо ще про інших учасників. Тому що тут також це настільки велике полотно, от, в якому задіяно дуже багато, велика дуже кількість людей. Давай згадаємо, хто ще. Ну, давай, перше, це «Дзеркало», народний аматорський театр міського будинку культури Хмельницького. Це кооперативний інститут дівчата-хореографічний колектив. Незвичайно багато допомогли. Я керівництву дуже вдячний. І Насті, хореографу, яка з ними працювала. Це і журналісти, в тому числі і моя донька Світлана Русіна. Твоя донька, так. І це і Ольга Селіпа, наш поет, і прес-секретар. Олександра Самчишина. Да. Кого я ще забув? Ну, коледж музичний, дуже талановиті дівчата, які просто рвалися. Вони відчули, що це нова форма, тому що це не просто пісня, це театралізація. Я думаю, ми сьогодні ще побачимо цю пісню. Це пісня-кліп, сценічний кліп, це називається «Зрима пісня». І це надзвичайно потужний акторський досвід. Тому що це не просто співак бере вокалом і музикою, він ще бере якоюсь своєю душею, якоюсь сповіддю, якоюсь своєю метою людською. А яку фарбу вніс Ігор Білий Барт, скажи? Я дуже вдячний, що ти нагадала, тому що це дійсно було серце нашого видовища, тому що він співав душею, він прожив це все. І ці вірші, ця співана поезія, як сьогодні кажуть, народжувалася в крові. Він бачив ці рани. Ці пісні перевірені війною. Він їх туди возив, він їздив до хлопців туди. І навіть коли ми на сцені вже репетирували ці сцени разом з Ігорем, та, вони йому казали, слухай, ти ж заспівай тут, ти ж там пам'ятаєш. І співав там, ми сиділи в тому окопі разом. Я знаю, що деякі кажуть, не треба нам якихось концертів, пісень, хай приїжджає Ігор Білий до нас. Там в нього такий. Я думаю, що це велика... А Вітя Відоменко? Віктор Відоменко, музикант, композитор. Він Я вдячний тому, що він приніс свою фарбу, він приніс свою пісню, і вона надзвичайно точно лягла, тому що в композиції цього видовища потрібна ще була сатира. Це не тільки героїзм, драма, а мабуть якась іронія, якийсь стьоп такий і пуйло. Це вона прийшла на ура, ми їй теж зробили інсценізацію цієї пісні з Риму. Я говорила про те, що ми будемо говорити і про образи, і про засоби. От ми зараз бачимо такий епізод, де хлопці вимітають з нашої країни усіляку нечисть усіх загарбників. Ну, там багато було, ми ж знаємо, і з картою було України. З картою України, зараз ще, так, поговоримо окремо. Розривали ці вороги на частини, і потім хлопці проганяли їх і заклеювали. Це метафори, це інакомовні прийоми, які надзвичайно поглиблюють сприйняття. А наскільки їх читає глядач? І глядач, який присутній в залі, він просто зустрічає оплесками, що він розгадує оці художні образи, ці мистецькі засоби, які ти заклав цю постанову. Це є кайф, коли людина, вона себе поважає. Вважає, метафора, вона виявляє певну радість, а я це зрозумів, я це відчув. Це не є метафора, яка може бути ребусом, ой, щось таке, якийсь смурняк, якісь такі складні речі, я не розумію. А тут кожний рух читався, тому що він цим живуть люди. Про карту окремо зараз розкажеш обов'язково, фрагментик подивимося. Thank you.
ось це той епізод, який я багато спілкувалася після прем'єри з різними глядачами. І один із найпотужніших епізодів от, був визнаний саме епізод з карти України. Ми зараз бачили лише фрагмент, розкажи про це більше. Ну, це народилося зразу, це і навіть не відчувається, як це все, чому це приснилося, я не знаю. Це появляється просто, це не просто ілюстрація пісні, це асоціація, не дозволю нищити мій народ, це я хочу захистити його. І я не думаю, що тут якісь механізми, це вже підсвідомість викидає ті продукти, той інсайт, як кажуть психологи, який в тебе закладений, ці рішення вже народжуються самі. Тобто це була така сцена, в якій одним із елементів була карта України, та? На неї нападали чорні сили, бо те, що ми от зараз не бачили. Та? Розказуйте. Ну так, да, чорні сили, вони на неї танцювали, вони її рвали на частини, навіть вони розривали просто цю карту, вони розривали Україну. І потім їх проганяли, а далі ми бачили, що хлопці її просто склеюють, теж метафора, вони її рятують, вони її українські розбудовують. Українські воїни, вони її склеюють. Да, і зразу ми бачили, глядач зрозумів і вибухнув оплесками. Там же багато було ще ж інших рішень, і пісня про печальна, де хвилина мовчання, так. Коли хоронили хлопця, воїна. Загиблого хмельничанина. Все це можна буде побачити знову ж таки 26 березня. Так? Давай ми, знаєш, ще про що поговоримо? Про твоє використання як режисера у цій виставі сучасних гаджетів. Телефони, та вони були задіяні в різних сценах. Що це таке? Для чого воно було? Ну, тут можна підходити в плані якби професійності, і сценографії дієвої, і те, що в мене в руках, і як функція, вона виконує теж елемент декорації, як сьогодні. Це було, якби це ноу-хау, ми знайшли випадково в Дніпрі, коли я ставив. Там не так було, там було на більш-менше це дійство. Але ми відчули, що там не було світла на сцені. Там біда заставила. А тепер я зрозумів, що це певний атрибут нашого цивілізації. Цих гаджетів ти підсвічував хлопців. Вони які стріляли були ними, ми підсвічували. Це були свічки, і хрести, це, да. Хрест пам'яті, це були свічки пам'яті, це були кулеметні якісь черги. Це були носії от тієї пропаганди російської, так до само. До речі, так. Да. З ними починалися, кричали слогани, значить, знасилували бабушку. Ну, різні, да, різні, які використовували. Убили русських снігирей, що там ще, розп'яли мальчика. Вона працювала як функція, і да, ти мобілки. Очі кидав глядачам, от це ви звідси да, берете, так? Да, да. І вони не атакували глядачі цими слоганами, цими меседжами російської пропаганди. І я думаю, що це, коли перетворюється функція, функціональна річ в образну, глядач теж отримує задоволення, дивися, мобілка, я ж на неї дивлюся, в смартфон, я з нею розмовляю. А вона може бути. А вона може ще таке. Ну, але найбільший комплімент режисера – це коли ти не відчуваєш цих прийомів, коли ти відчуваєш правду їх. І вони не повинні розуміти. Тобто це не прийом заради прийому, а… Да, це ігрова сценографія. Ой-ой-ой, як розумно сказав. Ну, це ми знаємо, ті ноти, які вони не повинні розшифровувати, вони відчувають правду органічно, вони відчувають атмосферу, вони живуть цим. Сьогодні в нашій програмі були використані фотографії. Це Тетяна Новак, фотограф. Вона знімала на прем'єрі, була присутня, ми їй дуже за це вдячні. Ще на прем'єрі, окрім інших людей, небайдужих, був і хмельницький міський голова. І от після прем'єри він вийшов на сцену і сказав, як на мене, такі дуже важливі слова. Я хочу, щоб ви їх послухали і також замислилися. Насправді, пам'ятати треба по-різному, в тому числі і так. Я багато чого бачив, багато бачив різних вистав, я думаю, що і всі в цій залі, але таке я бачив вперше. Сьогодні я вперше взагалі от пережив подібні емоції. На сцені дуже багато знайомих і рідних мені людей. Петрович, з яким ми познайомилися на Майдані. Я пам'ятаю, як його підвели до мене і кажуть, це Петрович, ми хочемо, щоб він був комендантом Майдану. Я подивився, дивись, низькорослий чоловік, сивий, тому що ж він буде з нами робити. Тільки потім я знав, що Петрович прийшов в афганську війну, і тільки потім я побачив, яка ця людина насправді в дії. І після того з Петровичем ми час від часу спілкуємося,
Але сьогодні я його побачив зовсім іншим, не таким, як я його знав. Макоша, з яким ми так само познайомилися ще десь у 2014 році. Леся Сідло, з якою ми ходили марші під час Революції Гідності. Валерія Генерал, якого так само знаю ще з майданівських часів. Сьогодні я їх побачив зовсім іншими. Ми часто зустрічаємося, але коли ми зустрічаємося, ми завжди говоримо, що треба відвести на схід, що треба зробити, допомогти. Ми ніколи, от я сьогодні зловив себе на думці, ми ніколи з вами не говоримо на звичайні людські теми. І сьогодні я вперше всіх вас побачив людьми, які бояться, які боялись, які плачуть, які переживають. Але всі ви, сьогодні ви нам показали, що таке віра. Віра, мрія про велику Україну. Ну, ось такі слова, і, гадаю, нам на завершення просто потрібно ще запросити людей, так? Так, ми чекаємо вас в філармонії 26 березня о 19 годині, не просто на виставу, а на певну духовну акцію єднання, акцію захисту нашої вітчизни з ворогом. Так що приходьте і живемо Україною. І слава Україні! Героям слава! Дякую тобі, Володь, за участь у програмі «Під абажуром». Для нас це, я так гадаю, для усіх учасників. Це, в першу чергу, та можливість та стати в один стрій з тими хлопцями і дійсно захищати Україну засобами мистецтва. Дякую тобі. І тобі дякую. Дякую нашим глядачам, радіослухачам. Ви слухали, дивились програму «Під абажуром». Ми з вами ще обов'язково і почуємося, і побачимося.